Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». Ви дивитесь черговий випуск новин. У Тернополі водій автомобіля «Шевроле» на пішохідному переході наїхав на 37-річну жительку обласного центру. Це сталося на вулиці Злуки біля 55-го будинку о 22-й годині. Розповіла новинам лікарка з міни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, із забоєм поперекової ділянки тазу травмовану доставили до лікарні швидкої допомоги. У Зборівській об'єднаній територіальній громаді на одному з підприємств виявили пташиний грип у курей. У зв'язку з цим в місцевій райдержадміністрації провели засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії. Члени комісії обговорили, як утилізуватимуть заражених курей. За словами речниці Держпродспоживслужби області Наталії Грисько, керівник підприємства порушив карантинні заборони та завіз на підприємство 24 тисячі курей з Вінницької області, яких був пташиний грип. Під час розслідування працівників обласної та місцевої Держпродспоживслужби зарізали 22 500 курей. Їх зараз зберігають у холодильних камерах підприємства. Фахівці Держпродспоживслужби відібрали зразки курячого м'яса та надіслали їх до Державного науково-дослідного інституту ветеринарно-санітарної експертизи у Києві. Там мають зробити повторне дослідження на грип, каже Наталія Грисько. На засіданні комісії зборів райдержадміністрації вирішили утилізувати курей, провести дезінфекцію на підприємстві та на місці спалення курей, каже голова райдержадміністрації Марія Назарчук. За її словами, керівнику підприємства заборонять продавати курей без ветеринарних документів на території району. Керівник підприємства Роман Кардашевський коментувати ситуацію відмовився та повідомив, що підприємство працює в звичному режимі. Тримання під вартою – такий запобіжний захід Тернопільський міськрайонний суд призначив шостому підозрюваному в справі про продаж наркотиків. Таке рішення прийняв суддя Віктор Братасюк. За його словами, затриманий може вийти під заставу в розмірі 63 тисячі гривень. Застосувати щодо підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, взявши негайно під вартою з зали суду. Строк тримання під вартою врахувати з 23.01.2020 року. Датою закінчення ухвали вважати 23.01.59, 16 березня 2020 року. Визначити підозрюваного заставу в розмірі 30 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 63 тисячі 60 гривень. Захисник підозрюваного Юрій Франків давати коментарі відмовився. Та ні, не буду коментувати. Прокурор Юрій Напастюк повідомив, що зараз у цій справі статус підозрюваних мають шестеро осіб. Розслідування ще триває. Прокуратура працює над тим, щоб висунути підозру ще п'ятьом особам. Попереднім п'ятьом особам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. І з визначення застави чотирьом особам 160 тисяч гривень, а одній особі, це жіночої статі особа, 60 тисяч гривень застав. Одна особа вже внесла заставу, перевіряється її надходження на рахунок своєї адміністрації і відповідно буде вирішено питання про звільнення з-під варти. Нагадаю, поліцейські затримали 11 тернополян за продаж наркотиків. Про це вчора повідомив начальник управління протидії наркозлочинності поліції області Михайло Демида. Це оперативне відео поліції. За словами Михайла Демиди, оперативники вилучили понад кілограм наркотиків. Це марихуана, амфетамін, метамфетамін, МДА та ПВП. За їхній продаж наркоторговці могли отримати 500 тисяч гривень. Розповсюджували наркотики через інтернет-магазин, який створили в 2018 році. Вчора шістьом затриманим висунули підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу – незаконне виробництво, придбання, зберігання, збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років з конфіскацією майна, розповів Михайло Демида. Соломія Струз, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні волонтери громадської організації «Бункер-С» відправлять бійцям на схід 15 відер вареників, які завершили ліпити учора. У кожному відрі по 220 штук, повідомила волонтерка Анна Руда. Ліпили вареники 20 волонтерів. Тему продовжує Світлана Лазорик. Це приміщення громадської організації «Бункер-С». Тут облаштували кухню. Із 14-ї години волонтери ліплять вареники. Руслана Погорецька замішує тісто. Беру невелику кількість, тому що його зручніше замішувати. 5 літрів борошна, 4 яйця, трошки солі і десь 1,5 літри води. Волонтерка Юлія Шацьких каже, що приходить допомагати в восьме.
Я на процесі розкачки тіста. Відколи сюди прийшла, відтоді я завжди стою на розкачці. Мій, як то кажуть, апарат вірний, я завжди беру цю качалку. Саме зручніше, то вже, напевно, напрацьовка. Знаєте, в кожній професії з'являються свої якісь моменти в процесі виробництва тих самих вареників. Вже так навчилися дівчата, нас так навчили, і ми вже саме таким способом витинання навчилися тут. Ліпить вареники Романа Левкович. Жінка каже, що за годину встигає зробити 50 вареників. Переважно на ліпці. Я вже так, знаєте, вправилася в тому. І в мене вже то швидше виходить, ніж качати. Щоб добре зліпити, щоб воно не розлізалося, знаєте, щоб... Ну, а тим більше... Залежить ще від тіста. Якщо м'ягеньке тісто, то добре його зліплювати. А як вже тверде, то вже воно тяжче і часом може і розваритися. Начинку до вареників робить Марія Назарко. Сьогодні картопля варена, потім тушена квашена капуста і цибулька піджарена. Все то перемішувалося і додавалося перець чорний. Наліплені вареники відварюють ось на цій кухні, а керує процесом волонтерка Марія Назарко. Беремо каструлі, обично ми дві каструлі по 10 літрів, де солимо окріп і кидаємо по такій, тут десь 120 вареників. Зварені вареники, ми зразу ж такі великі миски, щоб вони вистигли. Заливаємо смальцем шкварками, трошки простуджується, потім ми перекладаємо на відерця 6-літрові, по чуть-чуть розсипаємо, щоб вони не зліплювались, коли прийдуть до атовців. І заливаємо по 3-4 черпачки шкварків розпланених разом із смальцем. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. О 14-й годині волонтери громадської організації «Бункер С» знову ліпитимуть вареники для бійців. Представники цієї організації роблять вареники і відправляють на схід воїнам з листопада 2014 року. 27 січня тисячний раз волонтери ліпитимуть вареники, каже Анна Рода. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Наступний дивіться вже о 8:30.